Новини на відкритому. У студії з вами Вікторія Вахрушина. Далі дивіться про головні події на цю годину. Ніч на Дніпропетровщині була з декількома тривогами та постійними обстрілами. Окупанти вдарили по двом районам області – Нікопольському та Криворізькому. Гатили з різної зброї. З градів двічі накрили Нікополь. У місто прилетіло 40 реактивних снарядів. Наслідок обстрілу пошкоджені до 10 приватних будинків та господарських споруд. Загорілось місцеве підприємство. Там вогнем знищено автобус та кілька автівок. На щастя, люди не постраждали. А в Мирівській громаді – приліт ракети. Зруйновано житло, виведено з ладу газовід. Без постраждалих. Також ворог вдарив і по Криворізькому району з ураганів та ствольної артилерії. Під обстріли потрапили Карпівська та Зеленодольська громади. Чотири кажани, що передав Дніпро нашим військовим, вже захищають небо Дніпропетровщини. Місяць тому міський голова Борис Філатов оголосив збір коштів на ці дрони. На кажани збирали через благодійний фонд ТАПС. Донати були різні – і 10 гривень, і 450 тисяч. Раніше мерія Дніпра вже придбала два дрони, тепер народним коштом купили ще два кажани. Ці пташки можуть скидати до 20 кілограмів боєприпасів різного типу, знищуючи техніку та живу силу ворога. Кажани вправно працюють за будь-якої погоди і легко ремонтуються в польових умовах. Мэрия передала большое очень количество, буквально десятки разведывательных дронов для нужд Збройних сил України, а сейчас мы передаем уже дроны ударные. То есть эти дроны позволяют использовать боеприпасы вплоть до 120-мм мины, которые будут сбрасываться на позиции агрессора. Большое спасибо всем, кто откликнулся. Это дуже эффективна зброя. Хлопцы за ніч знищували до 5 танків. Саме великий результат – це 5 танків за ніч. От такими дронами. Він скидує досить дешеві боєприпаси. Там, ну, вони копійки стоять, там, допустимо. А знищуємо техніку, яким треба десь там тащити з-за Урала. А, ну, як показав бойовий досвід, воювати піхотою вони не вміють. Піхота у них, ну, скажімо так, зциклива. І нема танків, нема бронетехніки, нема артилерії. Вони розвертаються і йдуть, ну, заслід за руським кораблем. Набирає швидкість до 200 км на годину та долає відстані до 600 км. Україна придбала рятувальний гелікоптер для евакуації важкопоранених бійців з поля бою. Про це у мережі повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він сказав, що вартість крилатого – понад 23 мільйони гривень. Гроші на нього зібрали на платформі «Юнайтед-24». Це перший гвинтокрил, придбаний за народні кошти. А тим часом кожен українець може заволодіти рашистським гвинтокрилом, бодай його уламком. На початку травня поблизу Харкова українські захисники приземлили російський вертоліт Мі-28 «Нічний мисливець». А з уламків окупаційного металобрухту українські виробники виготовляють унікальні монети. Таких буде лімітована серія, всього 470 штук. Придбати шмаття рашистського гелікоптера можна і цифровим файлом. За будь-якої ціни – від 1 долара і вище. А за донат від 500 зелених люди людина отримає реальний шматок окупаційного штурмовика на додаток до цифрової монети. Усі виручені кошти від продажу передадуть на потреби однієї з бойових частин ЗСУ. Листівки з України. Міжнародну кампанію з одноіменною назвою запустив Український інститут за підтримки USAID. Вона покаже світові зруйновані окупантами історичні та культурні пам'ятки України. Понад сотню листівок українською та англійською мовами. Розповідатимуть історію об'єктів, що знищені або понівечені через артилерійські обстріли і авіаудари. На картинках Азовсталь на Донеччині і Лисичанська гімназія на Луганщині. Музей-заповідник Попова на Запоріжжі, оперний театр та факультет університету Каразі в Харкові, літак «Мрія» та Георгіївська церква на Київщині. Потрапили до проєкту і Ханський палац в Бахчисараї та заповідник Херсонес-Таврійський в Севастополі. Ініціатори кампанії зазначають, російські військові цинічно обстрілюють музеї, меморіали, кінотеатри, кидають ракети на церкви і телевежі. Агресор не просто руйнує українські міста та села, а систематично знищує українську культурну спадщину, яка налічує тисячі років. Тому закликають поширювати листівки в соцмережах та розсилати лідерам думок по всьому світові з хештегом «Postcards from Ukraine».
Що б ви сказали, якщо зараз зустрілись би із собою маленьким? Було б про що поговорити. У Дніпровському прихистку вечірній театр переселенцям показали виставу «Свист крізь дірку в зубах». Це спектакль, який дозволив зійтися двом різним світам – дорослому та дитячому. Що з того вийшло і як на це відреагували глядачі – дивіться в нашому наступному сюжеті. З міцними напоями та нервовою роботою. Такою з'являється головна героїня на початку спектаклю. Чому мені телефонує наш контрагент і нагадує про те, що ми повинні були пролонгувати договір? А ось ця маленька дівчинка – це теж вона, тільки з минулого. Я сиділа на кухні і читала За магією сценарію маленька дівчинка, як спомини з минулого, пробуджує заклопотану дорослу жінку. Так вона згадує, чого прагнула насправді, про що мріяла, яким бачила світ. Глядачі ж від побаченого у захваті. Тут була і трагедія. И воспоминания юности, ребенком, как она была, потом за вот это, как она возродилась назад, как она это вспоминала, свою мечту, все это, она хотела быть летчиком, у нее не получилось, в жизни всякого, влюбилась, тоже не получилось. Очень понравилось, мне очень. А я хотела быть летчиком. Да, она да. С детства хотела. Но когда я в интернате была и кончала школу, я написала в МВС, ну туда, в министерство, а нам сказали, мне ответ пришел. Мы для одной женщины барак не будемо строїти. От це мені дуже подобалося, навіть за душу взялося. Тепер же ділитися откровеннями черга й самих акторів. Я не можу сказати, що мені було дуже складно, адже я десь всередині дитина. Я не можу якось ще сказати, що я якась доросла людина. І в мене в самої є дитина, їй 6 років. І я, спостерігаючи за нею, дивлячись, як вона реагує на різні ситуації, на її реакцію, брала щось від неї. Мені не було складно, мені було дуже цікаво якраз грати цю суворість, дуже цікаво. Як я кажу, що нехай вона буде на сцені, а у житті треба бути доброю людиною. Тому отут по максимуму суворіше, якомога. Тим часом режисерка розповідає, вистава ця не нова. Вперше її показали ще у 2015 році, а у 2020-му зробили оновлену версію, яку вже у воєнний час знову трошки переробили. Додали живої музики. Була музика вкл-викл. Але ж розумієте, що якщо ми будемо грати в таких умовах, до цього ми грали дров у іншому шелтері, було просто на кухні. Ось просто на кухні. До цього ми грали в кафе. Ми ж не будемо тягати ту апаратуру, світло і все таке. І цей варіант, так, він родився зараз тут. Оновлену виставу театрали показали переселенцям вже тричі. Коли зберуться наступного разу і чи з цим спектаклем, точно не знають. Але обіцяють, знов викладуться на всі 100. Аліна Шевченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Вдячність важлива для кожного. Громадська організація «Інститут миру та порозуміння» запустила марафон вдячності у соцмережах. Хештег «Я кажу дякую». Організатори закликають долучатися і дякувати людям щодня за все, що вони роблять для перемоги та розвитку України. Крім того, як частину акції створили ще й стікер паку «Телеграм». Героями стікерів стали відомі українці, серед яких Леся Українка, Тарас Шевченко, Євген Чекаленко та Соломія Крушельницька, які дякують за продовження їхньої справи – боротьби за вільну європейську Україну. Блогери та відомі особистості вже взяли участь у челенджі вдячності. Долучайтесь і ви. Пишіть у соцмережах, кому і за що ви вдячні. На цьому я з вами прощаюся. До зустрічі у наступному випуску новин. Наближаємо нашу перемогу разом, кожен на своєму фронті. Все буде Україна!